Назва Daybreak перекладається з англійської як «світанок» та відображає легкість і ніжність квітів цієї магнолії, які нагадують перші промені ранкового сонця. Цей сорт виділяється своїми великими квітами з ніжним рожевим відтінком і насиченим солодким ароматом. Її цвітіння принесе у ваш сад яскравість, ніжність та красу, які будуть тішити вас довгі роки. Магнолія Daybreak – це вишукувана прикраса для будь-якого саду, найзапашніша з усіх магнолій нашого розсаднику.